На Нікопольщині цієї ночі знову було гучно. Окупанти двічі обстріляли район з важкої артилерії. Під вогонь потрапив Нікополь і Мирівська громада. На щастя, місцеві не постраждали, але є масштабні руйнування будинків та інфраструктури. Внаслідок обстрілів по Нівеччині 8 приватних будинків, господарська споруда, автомобіль, газогони та лінія електропередач. Наслідки атак рятувальники продовжують уточнювати. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Загалом за ці вихідні окупанти 26 разів обстрілювали Нікопольський район. Наймасштабніші руйнування у райцентрі. Пошкоджені 14 приватних будинків та 12 багатоповерхівок. Лише дивом минулося без жертв та постраждалих. Дуже було, звісно, жахливо. Полетіли стекла, балконні, квартирні. Практично в кожній квартирі вікно полетіло. Як не балкони, так кімнатне. Є і руйнування цивільної інфраструктури. В Нікополі побиті два приватні підприємства – адмінбудівля, магазин, ресторан, газопровід, лінії електропередач та одразу три міських ліцеї. Пошкоджена бігова доріжка і дуже цей раз глибока яма, дуже глибоке руйнування. Також пошкоджено 14 вікон у школі, великих вікон. Зараз намагаємося за допомогою батьків і вчителів школи чоловіків це все відновити. І допомога постраждалим від російської агресії у Кривому Розі жителям атакованої окупантами багатоповерхівки. Окрім державних компенсацій, з міського бюджету виділять по 800 тисяч гривень на родину. Ця сума відповідає середнім цінам квартир у районі, де був прильот. Нагадаємо, на багатоквартирний будинок у Кривому Розі росіяни скерували ракету 16 грудня. Тоді загинула ціла родина – молоде подружжя та їхній півторарічний син. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.